Незабаром розпочинається матч між Banner System і KC. Banner System в синіх футболках, чорних шортах, KC в зелених футболках і чорних теж шортах. Номінальний господар саме Banner System. Розпочну з їхнього складу. В'ячеслав Петров, Руслан Туненко, Руслан Михайличенко, Віталій Ніденко, Ростислав Білявський, Роман Троян, Ілля Баштанник і Віталій Медяник сьогодні зіграє за Banner System. У складі KC В'ячеслав Скрипаль, Дмитро Пархоменко, Ігор Костелюк, Олександр Брагін, Даній Балацький, Володимир Денисенко, Микола Коханов і Григорій Мимбр. І у нас доволі спокійний, я би сказав, початок. Матчу ніхто поки що не мчить вперед, придивляється до суперників. Ну, час розігрітися, насправді, у команд був. Денисенко отримує м'яч, продовжує далі на Скрипаля, той пробиває. Ну, змусили Михайличенка понервувати в цьому епізоді. В'ячеслав Петров. Петров із м'ячем через центр. Пробує зачепитися там Руслан, але зрештою м'яч іде за межі поля. Не одразу вже простріл туди на дальню, але все чудово бачили оборонці KC і одразу пробують вирватися вперед. Скрипаль не зміг тут зупинитись Медяника, насправді програв у швидкості, як на мене. Подалі так вперед. Майже вдалося Скрипалю зачепитися, але втратив рівновагу. І одразу Banner System спробує дати свою відповідь. Костелю через центр на Скрипаля. Вирішує через назад розігрувати, на чому би ні. Так, якось неуважно відіграли в цьому епізоді KC. Banner System пробує цим користатися. Петров, хороший пас лінійний вперед. Жорстко там Брагін іде в відбір. Ну, але це не завадило Руслану навіть чий завдати удар. Доведеться, мабуть, нам зупинити час, м'яч там трапив. Ні, все-таки швидко розібрався в цьому епізоді. Ігор Гендров. Зараз буде ще одна спроба. Баштанник і далі з м'ячем. Скидка під удар. Ігор впорався і одразу KC може перейти в контратаку, але якось наче в уповільненому повторі йшли вперед. Таке враження, що трошки не в ідеальному тонусі KC перебуває. Ну або просто вичікує, якось береже сили. Скрипаль знайшов все-таки передачу. Денисенко.
Ну, активний такий пресинг від синіх ми зараз бачимо. Скрипаль, хороший ривок, ну, але зупинити м'яч уже не зміг. Програє боротьбу, майже, верніше, програє боротьбу Брайану, перепрошую, мені здалося на мить, що зачепився там Олександр за м'яч, але ні. Хороша спроба, сильно, але, на щастя, мабуть, якісь не настільки прицільні, хоча Постолюк там, я так розумію, контролював це. Денисенко пробує розігнати атаку команди, так, на фланг, зрештою м'яч у Скрипаля. Скрипка вперед. Ну, таке враження, що зараз... Ні, здалося мені на мить. Не зовсім грабно і м'яч іде за межі поля. Денисенко назад на Скрипаля, ну і той вичікує, поки партнери відкриються. От зараз хороша перспективна може бути передача. Денисенко, ну, поспішив, там все прочитав в цьому епізоді. Баштанник, мені здалося, розгадав задум суперників. Буде у нас невеличка пауза, схоже, там Петров від Марці отримав по обличчю. Я сам момент, на жаль, не дуже добре бачив. Підходить вибачатися одразу Брагін. Фейерплей з боку Кісі. Ну, не зовсім переконливий пас, якщо чесно, Скрипаль пробує цим скористатися, мчить вперед, ну, його просто збивають. Виглядало так, це що ненавмисне, але, я думаю, В'ячеславу від того приємніше не стане. Але вищий виріб. Петров. Далі на Медяника, то він одразу ж повертає, але поки не йдуть на якийсь такий ризик великий. Гравці обох команд, як на мене, стараються максимально концентрацію відігравати, не допускати брака. Браку. Хороше перехоплення, і одразу ж мчить вперед пів команди. Дочекались, наче, свого моменту Benner System. Є удар на місці Ігор. І просто вибиває. Вау. Ну, вау. Як на мене, то непоганий постріл вийшов у Петрова. Знову Петров з м'ячем. Стараються витягнути Кісі на свою половину поля, ну, але, мабуть, для зелених це дещо передбачувано, і тому вони не квапляться піддаватись на цей прийом. Ну, от зараз Брагін лише пішов вперед, ну, змушений і Скрипаліти. Вдалося все-таки здійснити, задумане, але банально не влучає по м'ячу Баштанник. Хороший розіграш, симпатично все це виглядало, якщо чесно. Заледве не обрізалися, Пархоменко дотягується, встигає на цей м'яч і дає лінійний пас вперед. Але, схоже, не готовий виявився до такого
Коханов. Ну, Коханов з м'ячем притримує. Далі на Брагіна, намагається прориватися вперед. Трошки штовханини. Але наблизитись до воріт суперника Кісі таки не вдалося. Пробують дати свою відповідь сині. Швидко доволі обривається ця атака. От зараз, схоже, такий сплеск активності з обох сторін. Трошки динамічніше почали відігравати з більшим ризиком. І, схоже, ну не знаю, хто перший почав. Мені здається, все-таки Кісі більше заряджені від самого початку. Над саме не таку гру були. Але, схоже, хтось на це піддався. Ну, побачимо, можливо, я помиляюся. Білявський, зрештою, в центр відіграє. Блокують існорічний удар. Скулка. Пробує Білявський зачепитися. Брагін, зрештою, відтісняє. Брагін. Скрипаль. Ну а що ж далі то робити? Особливого руху від партнерів не було до цієї миті. От зараз у нас є удар. Вірніше просто. І навіть і насправді непогана спроба. Яник завантажує подалі вперед. Білявсько. Брагін взяв був на себе. Ну і завершує атаку ударом. Мені здається, дещо поспішно з такої відстані пробити підготовленого кіпера. Дуже і дуже важко. Яник продовжує далі. Баштани. Поперечний пас віддає. Високий пресинг від Кісі і, можливо, дасть результати. Ні, не вдається там зачепитися за м'яч. Неприємне таке зіткнення. Балацький розтягнувся в такому імпровізованому ж. Гулявський, хороший спринт, але не встигає все ж таки на цю передачу. Дечим переоцінили, мабуть, його здібності партнери. Або, можливо, він мав відкриватися, зміщуватися туди трошки раніше. Міндроу. М'яч іде за межі поля. Брагін. Балацький. Через центр знову. Даніл з м'ячем. Медяник через назад вирішив відіграти. Лунає свисток трошки із запізнення, ну але все-таки все чудово бачив арбітер. На кутовому.
постріл. Не дають Ніндру там пробити. Доводиться повертатись назад. Як не дивно, але ми можемо побачити сухий перший тайм. Поки що 0-0 і лишається у нас 5,5 хвилин. Команди йдуть на тайм-аут. Я би сказав, доволі рівна така гра. Ніхто не хоче ризикувати, підставлятись, і тому по-справжньому небезпечних моментів не так вже й багато. На пальцях перелічити, до того ж, на пальцях однієї руки навіть. Але я би не сказав, що якість футболу до цього багато. Звісно, є там якийсь брак, неточності, інколи щось іде зовсім не так, як задумано. Ну, але за великим рахунком те, з якою відповідальністю підходять до оборони своїх воріт, обидві команди свідчать, яскраво свідчать про те, що максимально мотивовані, налаштовані, ніхто не прийшов там, просто пограти вбий, біжи, коли там, забуваєш навіть, що треба повертатись в оборону. А хороша організація означає, як мінімум. Високу мотивацію і бажання боротися за результат, а не за особисте задоволення. Бацький продовжує далі. Брагін довго з м'ячем, насправді, нарешті заходить пас. Знову Балацький, а от Даніла, мені здається, поспішив з цієї передачі. Одразу ж пробує Донат дати свою відповідь. Власне, пробирається. Там Петров пробиває. Одразу ж пробуй перейти в контрнаступ. Через назад Насенко завантажує подалі вперед. Ну, але це здобич для Михайличенка. Медян одразу ж далі вперед. Є удар. Кричали Руслан сам. Ну, в принципі, я думаю, якраз тут, якраз в цьому випадку, це максимально доречно. Через назад вирішили розібрати. Ох, яка помилка. Миндру пробує цим скористатися, але Михайличенко надійно фіксує. От Руслан, насправді, поки що до нього зауважень взагалі немає. Брагін. І, ну, але до Балацького м'яч, ясна річ, не доходить. Мені здалося, що після цього тайм-ауту якось потихеньку почали чи то просідати донарсистом, чи то зробили ставку на те, щоб другим номером відіграти і пробувати ловити на контратаках. Не знаю, час покаже. Але оця зміна в грі, вона прийнята. Денисенко. Через центр. Миндру. Притримує. Знову третій номер. З м'ячем пробиває і заробляє для своєї команди кутовий. Денисенко. Скрипаля. Довгий час на Вячеслава не бачили на полі. Є постріл. І тут на висоті кіпер Бенер Систем. Денисенко сильно низом. От постійні напрузі зараз тримають кісі Руслана, голкіпера Денисістем. І ми бачимо, нарешті домагається свого. Після добивання вдається забити гол. Дуже важливий насправді м'яч. Миколі Кох.
мабуть, це і є відповідь на моє запитання, чи то віддали ініціативу Banner System, чи просіли. Все-таки, зважаючи на ту кількість ударів, які завдали поворотам гравці в зеленій формі, мабуть, варто сказати, що все-таки почали просідати. І от якраз 14-й номер команди KC цим скористався. Хороша передача, Скрипаль дається зачепитися, виходить сам на сам, і це ще один гол. Ну, але мої оплески насамперед, саме передачі. Тут Денисенко вирізав просто неймовірно. Не пройшло хвилини, як KC вдається забити свій другий гол. Пань, заледве не припускається помилки, але все цього разу обійшлася. В'ячеслав, а от зараз В'ячеслав помиляється якраз, пробує Мідяник цим скористатися. Ну, контроль-то зберіг, але ненадовго. Денисенко. У нас насправді 30 секунд лишається до перерви. Просто дограти, я думаю, останні якісь миттєвості. Через центр вдається пробратися Петрову. Ну, влучив все-таки м'яч у руку. Мені теж так здалося. Ну, і насправді шанс для Banner Systems під завісою цього першого тайму зрівняти рахунок. Хоча забити з такої позиції, як на мене, дуже і дуже непросто. А тим більше, якщо зважити, що шансу на добування не буде. Прямий удар, якщо я не помиляюся. Зараз йде тільки поворот. Тільки бити. Ну от зараз через неуважність, схоже, згаяли хороший шанс. Хоча, ну, я не впевнений, що там Баштаник би забив, пробив би стінку. Ну, але спробувати можна було. Команди йдуть на перерву. Закінчився наш перепочинок, пора повертатися до гри. Ну і зачин хороший насправді для KC. Два м'ячі різниці. Так, набагато легше відбивати атаки опонентів і спокійніше йти вперед. Завжди є невеличкий простір для помилки, де багатьом командам це насправді додає сил і наснаги йти вперед. Скрипаль. Хороший шанс для Виндеру, але буквально в останню мить підчищає Муденко. Простір низом не проходить. Зараз буде ще одна спроба, схоже, від KC. Готовий удар, серйоз так притисли зараз до воріт своїх суперників, гравців в зеленому.
знову шостий номер. З м'ячем помиляється Линдров. Зачепився м'яч, відпасовує назад, Брагін далі на Скрипаля. Вячеслав відпасовує Григорію. Є ще шанси забивати насправді. Ну вже зараз, мабуть, ні. Через центр, яка обрізка, і мчать вперед зараз сині. Денко досі продовжує на Петрова. Ну, Вячеслав із м'ячем. Таке враження, що коли в повному складі Кісі повертається в оборону, трошки розгублено виглядає. Денок Сістем. Балацький на Брагіна. Ну, як не крути, оці два м'ячі забиті наприкінці першого тайму дають дуже хорошу перевагу Кісі в цій 20 хвилинці. Вони можуть спокійно собі вичікувати своїх шансів. Ну, або, ну, словом, робити все, що їм заманеться. Неприємний рикошет, але загрози воротам немає. Кутовий для команди в синьому. Через центр Скрипаль притримує. Багато сумбуру і зрештою м'яч опиняється у Баштанника. Вирішив трошки заспокоїти гру бенарсістам. Хороше відкривання, ну але доведеться все-таки ще потримати м'яч. Скрипаль там в останню мить дотягується до м'яча і підчищає. Дуже швидко розігрують кутовий. Тимоненко. Назад Баштанника, то якось не файно. Одразу ж пробує попресингувати його Пахоменко. Без результату цього разу. На межі, але ще все ще в зоні. Через назад. Хороше перехоплення, є удар, ну і ще один гол від Кісі. Дуже уважно стежив діями суперників Коханов, і це дало результат. Питання, що це третій м'яч, це початок кінця, чи все ще Бенар Сістем зможуть якось поборотися за гідний для себе результат. Я думаю, все в значною мірі залежить від того, чи не розслабляться зараз Кісі. Є удар, але це повз ворота. Хоча спроба насправді непогана. Позиція для удару була хороша, як на мене. Баштанник продовжує далі. Петров. Коханов перехоплює. Не вперше, до речі, за сьогодні. Є удар. Пробує якось Пархоменко знайти цей свій постріл вдалий, гольовий, але поки що не щастить. Ще простріл, класно
насправді міг там дотягнутися Кохану. Тут стільки емоцій у Петрова, насправді, я думаю, це яскравий показник, яскравий індикатор того, що не клеїться гра у Banner System, і зовсім не те вони бачать один від одного, що хотілося. Баштан не зміг втримати м'яч. Петров пробує йти в обіграш. Зносить прямо аж двох гравців суперника. Не задоволений В'ячеслав таким рішенням арбітрів. Власний розіграш. Міндру там виривався за спин суперників. Схоже, нам доведеться зробити невеличку паузу, якусь мікротравму отримав Михайличенко. Так розумію, що збили дихання в цьому епізоді. Далі Білявський. Один. Не дають розвити атаку, але м'яч залишається і надалі в кісі. Міндру. Брагіна. Ні, все-таки м'яч перетнув лінію, і арбітр це чудово бачив. На короткій дистанції. Білявський вдарив на Петрова. Тут пробує сам прорватися. Ну, але вже не раз В'ячеслав так робив, тому можуть передбачити такі подібні його дії. Опонент просить по свистку удару 5 метрів. Ще удар. Ну, якийсь такий кволий насправді вийшов. Білявського радше як пас на кіпера суперників. Спокійно забирається м'яч Столюк. Центр на Денисенка. Знову трійка Кісі. Ну, але пас зараз не дуже вдатний. Денисенко в центр поля. Незграбна передача. І м'яч іде за межі поля. Половина другого тайму вже позаду, і мені здається, ці 30 хвилин нам показали чудово, що хоча на початку протистояння було доволі рівним, потім Кісі все ж змогли нав'язати супернику той футбол, який їм не подобається. Почали писати сценарій цієї зустрічі. І зараз вони виграють 3-0, і поки що нічого не може якось вплинути на їхню впевненість в собі. Тобто там навіть на мить зупинився, апелює до арбітра, але той непохитний, гра продовжується. Знову Володимир із м'ячем. Продовжує далі Брагін. Троян нав'язав йому боротьбу і не зовсім чисто, одразу ж просить вибачення. Ну, але цей удар значно вищий.
Ну, здавалося б, там все просто, дістань м'яч із сітки, але коли він трапляє між двома шарами, це може бути нелегким завданням. Ось два м'ячі на полі. Ну, навіть швидкості Тюменко там би не вистачило, аби не здогнати цей м'яч. Індру вбивається, ну але таку вже швидкість набрав, що зупинитись було б важко. Троян. Далі на Петрова. Ти дещо поспішив з передачі. І контроль втрачений. Денисенко. Є передача. Григорій Міндру. Продовжує далі. Троян. Через центр. Закид подалі вперед, ну але наздогнати третьому номеру Banner System не вдається. Кріпать м'ячем через центр. Брагін. Неприємне зіткнення. Ну і знову Троян і Брагін тут фігурують. Черговий штрафний для зелених. Побачимо, як вони скористаються. Я думаю, все-таки буде розіграш. Так і є. І, схоже, не я один розгадав задум гравців Кісі. Як не дивно, але час відігратися у Banner System все ще є. Чи за такої гри я особисто слабко в це вірю? Мені все ж здається. Побачимо, чим закінчиться цей момент доволі інтенсивний. Зрештою, вибралися Кісі з халепи. Парфоменко. Знову знати м'ячем. Хороший контроль нам зараз Кісі демонструють. Але як тільки я це сказав, Балацький помиляється під час передачі. Момент, Кісі мають шанс забивати ще, але Скрипаль, як на мене, поспішив в цьому епізоді. Можна було, так би мовити, взяти свій час, трошечки краще прицілитися. Далі закид вперед, Скрипаль там перший на м'ячі, Балацький проспав. Таке враження цей момент. Небезпечно, я не думаю, що це хороша ідея та саме так відпасовувати. Медяник. Далі на Трояна. Петро. Знову Роман. Хороша комбінація від Banner System, але насправді на висоті в цьому епізоді. Постолюк, класний сейф. Ну, загалом цей момент виглядав доволі симпатично. От коли ти не забуваєш, після таких красивих розіграшів це дечим демотивує. Як не крути, все наче зробили правильно, а тут Постолюк робить такий сейф, витягує цю ситуацію. Ну є бажання, я так розумію, у Ігоря
відстояти на нуль. Вчитися не дали опоненти, так би мовити. Знову атакує Кісі. От чим далі, тим менше сил насправді гравців обох команд. Більше я підмічаю помилок, аніж на початку цього тайму. Ну і навіть попри те, що Бенар Сістем точно треба йти вперед і пробувати і чекати бодай один свій м'яч. Го престижу. Мені здається, що сил у них вже на це особливо і немає. Ну, не те, що вони там заледве ходять вже по полю, але все-таки, коли ти свіжий, здати набагато більше, ніж з такою невеличкою навіть, можливо, заледве помітити, але все-таки в тому. Скрипаль робить просучитись, на морально-вольових тут пробирається, все-таки 30-й номер. Ну і Миндру не зміг прицільно пробити, але доля дарує ще один шанс Кісі. Ну і тут якийсь неакцентований удар вийшов у 30-го номера. Давно, якщо чесно, я не бачив В'ячеслава на матчах. Я не так багато, звісно, попередньо коментував. Арбітер. Ну що ж, такий розгін набирає Петро. Просто неймовірно. Прямо в Дениса. Я відчув, що йому погоріло спинку, так би мовити. Нас менше хвилини вже до завершення. Я думаю, переможця ми вже точно визначили. Ну, а рахунок все ще може змінитися. Атака Кісі. Хороший удар від Коханова, але це поворот. Ще один закид вперед. Ще одна жовта картка, навіть дві поспіль Денисенко, скажу. За розмови. Тут ще і Балацький отримує попередження. Сподіваюся, я добре розібрався, так не спиняючись видавав ці картки арбітер. Я заледве встигав записувати, якщо чесно. Прямий удар, без добивань, час вичерпаний. Бачимо щось схоже на те, що було в попередньому таймі. Знову біля м'яча Баштанник. Цього разу він пробиває повз ворота. Свисток 3-0. Сука перемога Кісі.